Єдине, що можу сказати, що він завжди був на позитиві, він завжди підтримував такий оптимістичний настрій, завжди дарував нам настрій. Дуже була гарна людина. Сьогодні нам його дуже не вистачає, тому що коли я з ним просидів 5 років за однією партою, ти розумієш, що ця людина для тебе щось значила.